Четвертими були біологи. Наші біологи. Перепрошую позначити. Третє місце призове зайняв соціально-гуманітарний факультет. Просимо підійти. Просимо підійти до столика. Наборочиться грамотою і цінним подарунком. Це Інститут фізики, математики, інформатики та інформаційних технологій. Вітаємо їх. Це теж дають духовне, дають фізичне, тобто їсти, пити і грамота, так. Вітаємо. І що ви думаєте? Пальму в першості не опускай. Ніколи. Жукей, дайте голос. Історичний факультет! Вітаємо. Двома пляшками квасу. Вітаємо!